Прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей підписала листа, який запустить Брекзит. Цим документом керівник уряду офіційно повідомляє про вихід країни з ЄС. Без нього переговори про Брекзит не можуть розпочатись. Посол Британії в ЄС Тім Бароу сьогодні передасть листа президентові Європейської ради Дональду Туску, а Тереза Мей зробить заяву у парламенті.